Цікавий, наприклад, що сподіваюся, нас чекає на сьогодні матч. Чому цікавий, то зрозуміло, принаймні грають між собою команди, які більш-менш знаходяться в одній частині турнірної. А чому він передбачений? Тому що Динамо Дрезден, до прикладу, Динамо Дрезден в минулих турах дуже впевнено відігравав проти своїх безпосередньо суперників основних. І мав неабиякі шанси навіть повідбирати очки. Не звести навіть матч до нічиї, так? Одного з лідерів. Ну, 3-3, так, Динамо Дрезден Челсі. Могли навіть відбирати очки цієї команди, але... Але! Що стосується турнірної таблиці команд, Динамо Дрезден у нас знаходиться на 5-му місці, досить неподалік від основної когорти, якщо можна сказати, команд, які борються між собою за високі місця. А ФК Кьоль наразі... Андрій, ну, не пасе задні, і поставимо серед. Але... Спасибо. Никита, мне твой гол обошелся. Очень зарядка, очень дорого. Прошу, очень попросил поставить на зарядку на телефон. Так если камера не видела, то отменяю. Гол пропустил? Ничего там. Забытый мяч команды Динамо Дрезден. Назар, кто забил? Косимчук Олексій. Олексій Косимчук забиває перший м'яч до команди Кьон. В кадрі був. Вже, в принципі, підтверджує статус номінального лідера цієї грі команда Олексія Косимчук. Ще раз буде про те, що він встиг потрапити кадр в арбок. Просив поставити до фіну зараз, бачу, що не подумав. Намагається комбінувати кінь, правий фланг тримає м'яч. Бендик. Бендик збирає м'яч. Не збирає в нього м'яч Макарцев. Передача на Корнії. Корнієнко вперед. Перший набігає Павлик. Проти нього Сушко добре грає, здавалося, в відборі. Макарцев, Руденко. Павлик, Руденко. Направо. Лещенко Максим за сьогодні грає в команду. Дрезден. Зараз добре. Брані грає гравець команди Динамо Дрезден, який нещодавно, до речі, наставив. Влізі вже більше. Справа! Павлик. Обікрав він ще на Бабича. Правому фланзі Бабич. Дай, Слава, дай! Бендик. Забав, не точно. Через дом, Дімон, ти мене віпиш, ні? Ти даєш слово. Перехоплення. Макарцев, Павлик. Павлик, удар! І воріт. Удар був. Сушко на правий фланг на Бендика. Камічка, відкривайся. Бендик, центр на Романа. Шуха, не хочеться передачі Романа. Макарцев, перехоплення. Павлик, п'ятою. Макарцев не встиг прийняти. Макарцев, зробляч. Саня, вище, так. Верніть. Дар відворіт, виконує Сушко. Далі вперед на Бабича. Непогана передача. Непогана. Не розбирається між собою. Сьогодні команди Дрезден. Чинко на Лєфант Макарчук.
здається, це Бабич в центрі. Бабич довго, як довго Зміщенко зараз Бабич. Відповідно втрачає нашу команду, Махар церв. Бігає Махар з цим моментом. Доха! Рукою. Друг, я же сегодня буду в поезде с 5, а вряд ли у меня будет связь. Поэтому, типа, если я там правки не буду носить вечером, то по возможности. Перехоплення від Руденко ще не відбулося. Дрезден на правому фланзі приймає м'яч. Пише правки біля вас. Куди? Хоча, в принципі, Косимчук на нього тільки що налаявся, але ж Зміщенко ще був перший. М'ячем, це як постільна передача. Наверх Бендик головою. Владислав Бендик. Нікіт, можеш забрати м'яч? Нікіт. Буду подбирать, спасибо. Поднимитесь, пожалуйста. Прям в стару, так как ты бегаешь. Надо напрячься, чтобы денег заплатить. А. Ну, это тоже да, Передать. Мы не играем на Пасху. 4-5 мы играем. 11 не играем, рабочая суббота. 4-5 это кубок или чемпионат? Не, чемпионат. Кстати, а когда кубок будет? 25-го. Ой, скоро, короче. Там, дату не скоро. Так, еще раз, когда мы... 12-е мы играем. Мы не играем на Пасху. Это когда? Давай потом ты расскажешь. Руденко на левом фланге с мячем. Андрей! Можешь подняться, пожалуйста? На одну, пожалуйста. Да. Спасибо, потом, чтобы я просто кадр не терял. Спасибо. Ой, падает, занимаю на грудь. Руденко мячается, конечно, на мячи. Бендик приймає м'яч в центрі поля, рухається далі з м'ячем. Справа біжить, там проти нього Руденко. Приграється, зміниться Руденко. Ух, небезпечно. Непогана передача. Я за тебя гол пропустил. Сильно стал смелым или что? Бегает он быстрее, чем ты, поэтому ты его не догонишь. Сейчас прихоплен Дрезден в центре поля. Выбегает Косинчик в атаку, Махарцев. Махарцев добрый передачу пропустил. На жаль, Махарцев знову туди далі, Ходусов. Ходусов певно грає в рамці воріт. Корнієнко. Ближе к второму. Корнієнко довго вибивається на мячем. Чорт, їжджать. Макарцев. Віталік! Там м'яч! Там! Да. Що? Андрій, школа ще зробила? Да. Юра, лівая. Школа лівая. Понятно. Бабич. Рома Тищенко і другий м'яч від нас відправляється відрядження. А там більше нет! Повертає Міша. Просыпайся, Ярик! Павлик сверху. О, чудово передача. Блять, Владик, вообще тебя не хватало. Уже. Добрый передача на...
Перед собой, Вотя, подстрахуй лево, Вотя! Это правый пост, просто тут турчим. Давай тоже нормально. Лево еще, Вотя! Рули! Лево ниже! Оп-оп-оп, по-моему, учи. Один, один. Я играл арбитр. Ниже, ниже! Один! Мячом, выдаем центр на Павлика. Мяч, мяч Райма, говорит, левым флангом. Бабич, Бабич, Корниенко, право просит, право просит Бендек, и удар. Бабич, неправда, не точно, не точно. Бабича, снова на прыве, вот один гол на Бендека. Ой, хорош, Ярик, здорово! На минуту точно нет? Если что-то срочное, поднимитесь. Что там у вас? А сколько? Там немного не хватает. Опять долги у вас? Да. Пацаны, ну сколько можно? Мы же не детский сад. Сейчас посмотрим, сколько было. Это скидка за прошлое. За прошлое? А что было прошлое? А, не, у вас как раз долгов уже нет. Сколько там? Какая сумма? Подскажите мне. 842. Хорошо, Юрию отдайте, пожалуйста. Вот парень стоит. Юра, возьми денежку, пожалуйста, сейчас. Спасибо. Я записал. Сколько здесь? 842, спасибо. Бабич, не знаю, что робити спиной до воїти, якась такі зручна. Санечка, ідеально! Саня, все ідеально! Саня, ще по-перше змінчує. Владик, алло. Оставляй Ярослава. Ярослава оставляй. Сразу! Юра, ты можешь мне синюю курточку подать? Тут телефон? Нет, там пауэрбанк. Пауэрбанк. Отдыхай, отдыхай. Карцева. 3-2. 3-2 вихід, контратака. Прорвав Турчин з передачею зразу на лівий. І Косімчук! Косімчук! В стійку потрапляє. Ай-яй. Ай-яй-яй, Косімчук. Чому? Ай-яй, там пішов. Чудовий м'яч забиває Руденко. І 2-0. 2-0 вже рахунок в цьому матчі. Сильна передача на Синицького. Так.
Ой, Бабич, Бабич з м'ячем, перехоплення. Руденко зліва, куди буде йти передача. Ярик, от ти де, це Роман ігрок. Ніже, ніже! Том, контролируй защиту. У вас три человека стояло пустых. Крутой удар зараз запланируется команда. Передача перша Руденко на м'ячі. Косимчук за Рудяни. Косимчук за Рудяни. Лівою з 35 метрів. Не зрозуміло рішення наразі. Романа. Ніше. Удар. Виріт. Ярослав, передавай. Виправо. Нарешенко, він Бабич там. А чи є в тому сенсі? Там немає. На правий м'яч переходить. На правий шанс. Довга передача на Павлика, прокинули, що найприємніше. Ніхто не зустрічав щойно Олега, Торчин. Торчин туди далеко, діагональ, дивимося на Косимчука. Не точно передача, буде не перша. Правсан переводить, Бабич добрий крутой, Бабич добрий котик, він може перемістити на центр, але в принципі добре, так, щоб його зачепилися за результат. Зародяни зараз добре себе співали, Зародяно стріляється, гравець команди Лукашенка. Синицький з м'ячем. Можна, я думаю, корпусом м'яч. І відповідно зробив все для того, щоб нам порушили правила. Лева! Ну, ми, в принципі, знаємо Лещика як універсального гравця, тому вважаю, що, в принципі, це не є мінусом для нього. Круто, зараз Роман, Тищенко, Ніжу, точно. Удар від Лещика відразу вперед, туди посилає м'яч на Косимчука. Дивимося за Олексієм, не дістається до нього м'яч. Зародяни Кьоль атакує. Центр приймає передачу. Сушко, Сушко туди далеко на Бабича. Сушко на Бабича. Лещенко. Довга передача, Косимчук головою. Невеличкий дотик робить, дезорієнтує Павлика і через саме потрапляє до голкіпера. Ну, що стосується безпосередньо зараз гри, то можемо з вами все ж сказати, що результат, як на мене, не в грі. Тому думаю, що, в принципі, що одна чинця команда намагається атакувати. Якось конструктива. Конструктива більше не зроблена, тому що рахують до боку. Цей передачі Лукашенко. Косимчук, шут. Ходиться за нічим. Так, завжди більше конструктива у Дрездена. Це хвилин виглядає явно на Олександра. На Зародяна виглядає. На право танку. Лева. Відразу. Весь час таким передачем грають Кьоль. Мабуть, треба ще її змінювати. Назад. Що відразу повертає право танк і рухається право танк. Гарна передача на Зародяну. Зародяни. Пас в центр.
не точно, Пісничук почнув чи Сушко. Давай! Пишемо, Рома вдарив своєю полуритмою. Не фіксуватиме арбітер, таке порушення. Красиво. Порушить. Бабіч! На двох сервисків. Намагалися організувати. І виграти. Я правим фланом атакує Дрезден. Передача на Павлика не проходить, і кидання за головою. Назар! Назар! Скільки часу? Що право один, да! Скільки ще? Здорово! Ніга була, на мене йде. Зіграли 21. 30 грам, правда? Це здорово. Бабич, перший на м'ячі. Макарце вперед. Не точно, Руденко вперед туди управляє. Подоса там глайд. Не задумали зараз. Ніс, мось, один, мось. Не знаю, мені не здається, що там десь зібрався Яровець, тому що, в принципі, там була боротьба зі сторони Дрезена. Гравці, дійсно, вот так був перший на м'ячі, тому... Синицький не приймає м'яч, треба нам'ячити! Павлик шут! Ходосу рятує свою команду для будь-якого голу. І Синицький виводить цей колектив зараз, чому, тому що вже проста помилка зараз Микити. Це Дріполя раніше грав більш цікаво Микита. Що зараз? Одне, один дотик, да? Туди направо. Направо на Зарубянку, ну це ще не подобно, до речі. Він вже може бути приборка поміняти. Назад не розставив Сушка. Сушко відразу Зарубяна, а йти до Сушкою не зрозуміло. Це рішення Сушка. Роденко, Косімчук. Косімчук. Павлик, чудова передача Косімчука, і це гол! Розстрілює Олексій Косімчук. Команду Юрія Хімки, 3-0. Косімчук, передай привіт! Косімчук. 3-0. 3-0 без шансів, це була комбінація. Не варто говорити про те, що команда Кьон передає сильнішу за свого опонента. Назар, хто пас отдав? Спросил бомбардира. Спасибо. Косимчук гол, Павлик пас. И 3-0 на победу. Руденко самый вид. Давайте здесь. Ой, хто так боїться? Хто так боїться? Зеленський боїться грати в футбол, за контратака Дрезна. Четвертий буде, ні, блокується удар. Блокується удар щодо захисниками. І готовий удар призначає арбітр. Курчин, високо, далеко. Точно, Корнієнко. Корнієнко приймає м'яч. Рухається Корнієнко, рухається по фазу звідси. Треба щось придумати вже. Треба щось придумати Олександру. Відправляє хіба що аут в цьому моменті. Явно не максимум. Витиснув Олександр. Але теж непоганий рішення. Туди Макарчук на Бабича, на Бабич і голови, на жаль. Нижчий за свого компонента. Відповідно, верхову дуель легко важко. Руденко на Лещенка. Руденко лівим флангом рухається, віддає передачу на Павлика. Добре грає Роман Тищенко в цьому епізоді, віддає передачу на Павлика. Руденко повертає м'яч назад, на Лещенко. Лещенко, Лещенко крутить спину. Щось не зрозуміло ще не підготовлено між собою гравців команди Динамо Дрезден.
мені вдалося вийти з-під пресу, бо їх не мене ще не приступили. Передачі Клиненко. Туди свічку, свічку туди, а там нікого. Там нікого, відповідно. Те, що не зрозуміло рішення, в принципі, правильно сказав. Як так? Як так? Павлик один приймає. І можна крапку, можна ставити. Можна, звичайно, можна. Звичайно, можна. Тут нема про що говорити. Програли потенційно. Захисники команди Кьольн позицію, десь вони втрьох, я не знаю, на картошці були чи де. Що ж травми від не настали? Ми теж це договорювали. Кілька. Звертається до арбітра, що не виконуються домовленості, які були перед грою передбачення. Але ж, був. Пенальті дійсно було. Пенальті було, що нема про що говорити. І наразі є цей шанс у Віктора Ходосова продемонструвати свою впевнену гру. Стерність, да. Цьому епізоді. Дивимось з вами цим моментом. І це гол. Це гол від Макарцева. Задоволений Макарцев, задоволений Дрезден, задоволений болівальник. 4-0. Макарцев почти вгадав. Ну що характерно? 4-0. Макарцев 9-метрового удару забиває м'яч у ворота. 4-0. Ти мені кум или хто? Действительно круто. Колодцы. Васильчук дали на Павлика, там уже Павлик разбирается со своими коллегами. Корненко, Корненко в центр на Бабича. Бабич приймає, що далі Бабич, Бабич на Тищенка м'яч не виходить. Тищенко відбирає, відбирає м'яч від Кова. Холить. Це емоції, це вже нерви. Далеко вперед. Далі один! І не точно. Туди Бендер. Пойду туди, не знаю куди. Возьму то, не знаю, що. І туди знов. Валісь, рибка больша і маленька. На що таке робити? Мені дверти не зрозуміло. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, тому що я не готовий до такого повороту. Готовий, я путовий призначив. Так, арбітр те саме робить. Путовий удар. 29-та хвилина матчу. Нагадую, на наших болівальників рахунок 4-0. Бабич. Мати того Бабич. Виносить м'яч за межі поля, повторюють Кутовичин м'яча. Кутовичин передача Косимчук. Ну як сам? Ну як він сам? Ну можна говорити, розібратися якось цим гравцям. Ну ще п'ятим летить. Ну, що не скажеш, подав Дрезден, дійсно. Я розібрався з нататами. Тищенко зараз намагається щось створити Тищенко. Але знову ж таки, одного один в полі не волен. Рука назад. Павліка точно. Павлік. Павліка б'є, і тут Косимчук має можливість пробити, Ходосу перед собою. Він спрятує свою команду зараз Віктор. Добре, зараз футболі. Варі! Чи хто це не може? Павлик! Фіксує про завершення сповіщання на свисток. Перший тайм. 5-0. Дрезден. 4-0.
иди все, иди! Ну, нихуя не пиши, блядь! Праздник.